Ще четверга Кривий Ріг прибирають спільними зусиллями підприємств та навчальних закладів. Цього тижня після зими приводили до ладу автодром «Кривбас-Екстрім». Підготовка до гонок на виживання, що відбудеться вже цієї суботи, у повному розпалі. Тож облаштовується глядацька зона, паркінг, місця торгівлі. Організатори сподіваються влаштувати свято для шанувальників автоперегонів. Сьогодні при проведенні акції «Чистий четверг» готовится с участием предприятия района, готовится территория автодрома к проведению гонок на выживание 17 мая в эту уже субботу. Уже на сегодняшний день подготовлен трек, именно сама трасса для проведения соревнований, плюс частично благоустроена территория. Сегодня, в этот четверг, мы запланировали закончить покос и убрать случайный мусор, сухую траву, для того, чтобы в субботу были проведены мероприятия на высоком уровне. За словами Сергія Ганженка, у суботу розваг вистачатиме для всіх. Будуть і перегони, і шашлики. Кривий Ріг гостинно зустріне і свою команду, і спортсменів-гостей, і вболівальників. Автотрек знаходиться на вулиці Льотчиків 100. Містян радуватимуть не тільки спортивні змагання, а й красиві та охайні квітники на одній з головних площ міста. На клумбах біля міської ради висаджують квіти. Сьогодні комунальне підприємство «Сансервіс» в Чистий четвер виконує роботу по висадці квітів на площаді Радянській, на центральному партерному квітникові. Сьогодні повинно бути висаджено, і в частності повинно бути висаджено на даній території майже 18 тисяч красивих квітущих квітів. Це такі рослини, як петунія двох видів, сенеція, чорнобривці лимонного кольору. І ми надіємося, що наш квітник буде радувати, милувати мешканців і гостей нашого міста своєю красотою. Аби створити гарний вид з вікон свого навчального закладу, за лопати та віники взялися і у медичному коледжі. Колектив постійно дбає також про чистоту рекреаційної зони ставків. Криворізький медичний коледж докладає значних зусиль для того, щоб виховувати у наших студентів екологічну культуру та цивілізоване ставлення до довкілля. Тому ви зараз можете бачити, яка чудова прибрана у нас територія, а також чиста територія ставків, яка вже доволі довго вважається рекреаційною зоною для мешканців жилмасиву «Червона». Одним з головних завдань Центрального гірничо-збагачувального комбінату є створення підприємства зразкового виробничого побуту, екологічної безпеки, високої культури і громадського порядку. Досить часто це підприємство називають Центральний гірничо-озеленювальний комбінат. Цей статус нещодавно підтвердили співробітники підприємства. Вони стали однією з найефективніших команд з благоустрою в корпоративному проєкті «Робочий побут своїми руками», що проводився серед 17 підприємств групи «Мединвест». Тож ми вирішили поцікавитися, наскільки успішно тут виконуються роботи з озеленення та благоустрою. Проїхавшись територією комбінату, ми були приємно вражені. Адже на підприємстві, яке спеціалізується на видобутку залізної руди і виробництві сировини для чорної металургії, досить багато уваги приділяється озелененню території. Ми особливе увагу уділяємо сохранності окружаючої середи, екологічної безпеки. Ну, в чому можна, так сказати, убедитися, проїхав по території нашого комбінату, це содержання дорог, содержання зелених насаджень, обновлення, висадка нових, так сказати, рослин, которые культивируются в нашей зоне. Плотно работаем с Криворожским ботаническим садом на протяжении многих лет. Много сделано, значит, это почти 60 гектар, скажем, ухаживаем территорию под газонокосилкой. Это 2000 деревьев, которые омоложены, потому что, так сказать, их возраст был равен возрасту комбината, это 52 года. Мы много внимания уделяем содержанию дорожного покрытия. Вот уже к сегодняшнему моменту почти близко к 100 тоннам асфальта уложено на дороги наши, так, значит, на территории комбината, на подъездных дорогах. Вся територія комбінату – це ніби великий парк. Тут можна побачити багато різноманітних квітів, дерев та інших насаджень. Особливо нас вразила теплиця з лимонником в так званому маленькому ботанічному саду. Всі рослини, які у нас ми вирощуємо своїми силами, ми висаджуємо по території ЦГОКа. Це у нас і сосенки, вирощені з сімечок, це у нас рози, наші черенки. У нас на ЦГОКі висаджено більше 10 тисяч роз. І от в період зимній, період осінній, буває, що роза пропала, ну, хоча цього фактично майже не було. Ми висаджуємо черенку і висаджуємо тут рози. Всі квіти, многолітки, однолітки, ось тут от міні-ботанічний сад. Тобто ми все висаджуємо, черенкуємо і висаджуємо території ЦГОКа. Всі буквально рослини – це наші. Тобто ми вже не покупаємо, а висаджуємо свої.
Співробітники Центрального гірничо-збагачувального комбінату й надалі планують продовжувати роботи з благоустрою та озеленення території підприємства. В наших планах, так сказать, вони определені нашими програмами. Це постійне, так сказать, обновлення зелених насаджень, совершенствування дорожнього покриття, створення, на самому сучасному рівні в форматі програми компанії «Мединвест» робочий бит, битових умов для наших трудящихся. Треба сказати, що тільки за минулий рік, навіть менше, за півгода, почти 1400 чоловік трудящихся комбінату отримали значительно улучшені умови, можна сказати, навіть європейського такого рівня. Головне, так сказати, задача в перспективі такова.